що робити, якщо командир військової частини не подав документи до відомчої комісії про надання статусу учасника бойових дій? У разі неподання командиром військової частини документів, особа може самостійно звернутися до відповідної комісії. Усі необхідні документи надсилаються рекомендованим листом, як я вже сказала, з описом вкладення, або необхідно звернутися і особисто зареєструвати звернення у відповідній комісії. Якщо ж у особи відсутні документи для підтвердження статусу учасника бойових дій, то першим кроком буде звернення з рапортом до свого командира військової частини. У рапорті необхідно зазначити, що з метою отримання статусу учасника бойових дій ви просите надати документи – витяг із бойових наказів, бойових розпоряджень, бойових донесень, журналів бойових дій, оперативних завдань. Ті документи, які підтверджують факт вашої участі у бойових діях. Такий рапорт направляйте так само рекомендованим листом з описом вкладення або під підпис про отримання та проставлення номера вхідного документа реєстрації у свою строєву частину, тієї військової частини або підрозділу, де ви служите. Після отримання необхідних документів від командування, свою заяву потрібно направити до комісії відомства або до міжвідомчої комісії при Міністерстві ветеранів, якщо виникають якісь спірні запитання. У який термін комісія розглядає документи? За результатами розгляду поданих документів комісія приймає рішення про надання статусу учасника бойових дій і термін протягом 1 місяця з дня надходження документів. І після цього комісія видає посвідчення. Посвідчення учасника бойових дій та нагрудний знак «Ветеран війни, учасник бойових дій» видаються Мін'юстом, органи Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Нацполіції, Нацгвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, Адміністрації Держприкордонслужби, Адміністрації Держспецтрансслужби, Генеральної прокуратури України, Управління державної охорони, Адміністрації Держспецзв'язку, ДСНС, ДФС, тобто тими відомствами, де проходила служба особа. Що робити, якщо комісією було відмовлено у наданні статусу учасника бойових дій? У разі відмови в наданні статусу учасника бойових дій питання про надання особі статусу може повторно виноситися на розгляд відповідних комісій або на розгляд міжвідомчої комісії при Міністерстві ветеранів. В окремих випадках знадобиться і звернення до суду для оскарження відмови. Хто може отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни? На цей статус можуть претендувати ті ж самі військовослужбовці, ті ж самі особи, що мають право на отримання статусу учасника бойових дій. Однак вони отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва, захворювання під час виконання обов'язків військової служби. Які документи потрібні для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни? Перелік документів може включати і такі документи, як довідку медико-соціальної експертної комісії про встановлення групи інвалідності та причину інвалідності, документи про безпосередню участь у заходах із забезпечення національної безпеки й оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації, документи про направлення, прибуття у відрядження для безпосередньої участі у бойових діях, витяги з наказів, розпоряджень, посвідчень про відрядження, книг нарядів, матеріалів спеціальних службових розслідувань за фактами отримання поранень. Документи, що були підставою для прийняття керівниками підприємств, установ, організацій, рішення про направлення осіб у відрядження до зони проведення бойових дій. Так само може надобитись і клопотання керівника добровольчого формування про надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Для осіб, які входили до складу добровольчого формування територіальної громади, знадобиться довідка медико-соціальної експертної комісії про групу та причини інвалідності, контракт добровольця територіальної оборони, документи про безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Якою ж є процедура отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни? Заяву з документами можна подавати особисто або через керівника добровольчого формування до органу соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання бійця.
Тут варто розуміти, що це відділи, управління, департаменти соціальної політики, соціального захисту, центру надання соціальних послуг, інші уповноважені структурні підрозділи на місцях, там, де людина мешкає. Заяву з пакетом документів варто передавати з проставленням відмітки про отримання на вашому примірникові чи поштою, рекомендованим листом з описом вкладення. Органи соцзахисту приймають рішення протягом одного місяця з дня отримання документів. Особам з інвалідністю внаслідок війни видаються посвідчення з написом «Посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни» та нагрудний знак «Ветеран війни, особа з інвалідністю внаслідок війни». Посвідчення і нагрудні знаки вручаються особисто ветеранам війни або за їхнім дорученням рідним чи іншим особам, за що вони будуть розписуватись у відповідних документах. Яким чином можуть допомогти в системі безоплатної правової допомоги? Особи, які перебувають під юрисдикцією України і звернулися для отримання статусу особи, на яку поширюється дія Закону України про статус ветеранів війни, гарантія їх соціального захисту, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Тож, у разі виникнення проблем зі встановленням статусу учасника бойових дій, такі особи мають право звернутися щодо призначення адвоката, правника за рахунок держави. У такому випадку особі знадобиться надати відмову від комісії у встановленні статусу учасника бойових дій. У Криворізькому центрі з надання безоплатної правової допомоги усі можуть отримати усну чи письмову правову консультацію безоплатно. Якщо ви потребуєте допомоги в написанні запитів, заяв, скарг, то такі правові документи також допоможуть скласти. Ветерани війни, а це і учасники бойових дій, і особи з інвалідністю, і в тому числі і члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, і члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Ці всі категорії мають право на призначення адвоката за рахунок держави для вирішення своїх соціально-правових питань у судовому порядку. Це можуть бути трудові, сімейні, соціальні та інші питання, представництво інтересів потерпілих у кримінальній справі. Тож, занотовуйте, контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Тут ви можете отримати або юридичну консультацію, або дізнатись адресу найближчого бюро правової допомоги.